Перш за все, ми прийшли підтримати нашу Україну, наш український народ і показати всім захисникам нашої України, що ми разом з ними і ми будемо готові до будь-якої відсічі, будь-якої агресії проти нашої держави. Для нас велике свято, що сьогодні немає війни. Так, це для нас велике свято. Я дуже люблю нашу Україну і мені дуже приємно, що у нас є таке свято. Зараз мир, і я цьому дуже рада. День єднання сьогодні в Україні відзначають вперше. О 10-й ранку в кожному куточку держави піднімали національний прапор. Державний прапор України підняти! Ми сьогодні всією державою, кожним громадянином, жителем Житомирщини, міста Житомира показали, що ми нікого не боїмо. Ми вміємо в критичні моменти згуртуватися. Українці єднаються для того, щоб дати відсіч зовнішньому і внутрішньому ворогу. Голова обласної ради каже, зараз єднатися необхідно усім. У нас сьогодні єдиний прапор – прапор України. І тоді ми хочемо показати всім нашим ворогам, ми хочемо показати єдність цьому світу, що ми, українці, ми нікуди не тікаємо з нашого дому. Ми залишаємося тут. За один день зібралися влада, військові, поліція, волонтери та й усі охочі, аби відзначити День єднання. Виконували гімн, молитву за Україну і відтворювали події минулої і сучасної історії України. Золото-блакитний стяг майорить над нами. Ми вільні та незалежні. Так буде завжди. Чуєш? Завжди. Мій маленький козак, сьогодні я, а завтра ти боронитимеш свободу рідної землі. Сотні жителів області стояли з прапорцями і синьо-жовтими стрічками. Радник голови ОДА каже, Житомирщина у прикордонній зоні. І зараз ми, як ніколи, маємо продемонструвати єдність. Продемонструвати єдність самим собі, продемонструвати єдність перед світом про те, що ми готові боронити власну державу, власний суверенітет, незалежність. І такі заходи є поза сумнівом важливими для підтримки високого морального духу громадян нашої країни. Сьогодні на усіх телеканалах триває телемарафон до Дня єднання. Завершиться він гімном України. Марина Ткачук, Денис Контурський, телеканал СК1.